Так хочеться додому, таку собаку, вона така розумна. Її особистий рекорд 6 кілометрів по сліду, вона знайшла маленьку дівчинку. Ну, вона виглядає, наче як вона, генеральша, не менше. І на сьогодні це єдиний випадок в Україні, коли безхатня собака з вулиці, стала поліцейським собакою. На сьогодні вона офіційно в складі поліцейських собак Київської області, має відзнаки Національної поліції України та МВС. Боже, це неймовірно просто. Я ніколи б не могла подумати, що собаки аж настільки, по-перше, переймають це на себе. Цей хлопець не лише встав на протези, а ще й взяв участь у іграх нескорених. Вони всі з тобою живуть? В мене 7 собак на сьогодні. Фантастика просто. Всім привіт! Це подкаст «Турботи» про тих, хто змінює цей світ тут і зараз. Я його ведуча Лєра Татарчук. Сьогодні у мене незвичний ефір, бо гостей в студії дійсно багато. Вони завітали до нас разом із моєю гостею, інспектором, кінологом кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Київській області Катериною Біляєвою. Катю, вітаю! Знайом нас всіх! Вітаю! Наша команда службова, команда емоційної підтримки, бельгійський вівчар Бентлі шукає вибухівку і зброю, бельгійська вівчарка Ванда шукає людей по сліду, безпородна Поля, талісман поліції Київської області, перша в Україні собака, поліцейська собака емоційної підтримки і моя особиста собака емоційної підтримки мала Кнопа. Вона виглядає, наче як вона, генеральша, не менше просто. Вона дуже серйозна собака. Катя займається не тільки прямими службовими обов'язками, такими як пошуком, охороною, розмінуванням, а ще й каністерапією. Це психоемоційна підтримка. Її службові собаки допомагають військовим, пораненим, дітям та цивільним. Про це все ми сьогодні детально поговоримо. Катя, розкажи взагалі, як тебе занесло в поліцію? Я знаю, що ти взагалі юрист. Як тебе занесло в поліцію і ще й займатися такою важливою кінологічною службою? Так, я кандидат юридичних наук. Я майже 10 років пропрацювала в юридичній журналістиці, в, мабуть, усіх виданнях потрошку Києва, які займаються саме юридичною журналістикою. Прийшла робити матеріал про кінологічний центр поліції в Київській області, побачила там Ванду, яка от лежить зараз, відпочиває, закохалася в цю собаку і прийшла служити заради неї. Вирішувала питання про те, щоб її забрати якось до себе. Це службова собака, це було неможливо, якщо я була не атестованим співробітником. І я в 33 роки повністю змінила своє життя і полишила журналістику, поїхала вчитися в Житомирську академію поліції і стала поліцейським кінологом. Фантастика просто. Як ви бачите, у мене сьогодні тільки одна рука робоча, і це точно не права, тож право в мене сьогодні зайнята Бентлі. Це пес, з яким ти познайомилася вже, я так розумію, тут на службі в області, так? Так, Бентліка нам подарувала, нашому кінологічному центру подарувала заводчиця Наталя Бордунова. Це собака з дуже гарним родоводом, з дуже гарними кровями. Коли чим він займається? Він шукає вибухівку і зброю. Коли ми з Вандою приїхали після закінчення навчання, Ванду пов'язали, вона займалася материнством, вона виношувала цузиків, потім їх вигодовувала. І на той момент, поки вона не могла працювати, мені дали Бентліка, йому тоді було 7 місяців, дали мені цуценя, з яким я мала працювати, ще ніхто не знав, чим він буде займатися, я його виховувала, потім ми його тестували. І оскільки я дуже влюбчива, що стосується собак, я не змогла його лишати в питомнику, так само, як і Ванда, він їздив зі мною додому і от став таким моїм собакою, який супроводжує мене в режимі 24/7. Супер. Так, Ванда вкрала твоє серце і заманила тебе в поліцію. Да. Як Поля попала до тебе? Десь за місяць до початку повномасштабного вторгнення наші кінологи, мої колеги, поїхали на виїзд в село Синяк і побачили там собаку, яка повзе вздовж узбіччя, не може звестися на лапи. Місцеві мешканці розповіли, що це місцева собака, яку всі люблять, яку підгодовують, але щось сталося. Ймовірно, збила її автівка, і нас попросили забрати цю собаку і якось їй допомогти. Ми сподівалися, що в неї просто забій, що вона оклигає, їй виділили теплий вольєр, вона
Вона там просиділа кілька днів, але, на жаль, дива не сталося, вона не пішла. Тоді їй зробили рентген, побачили, що в неї навпіл зламаний хребет. Поліція не може опікуватися безхатніми собаками, тому що вся наше фінансування йде тільки на поліцейських собак. І ми звернулися до волонтерів. Волонтери нам допомогли зібрати гроші їй на операцію. Операція в неї тривала 9 годин. Їй зібрали хребет на 12 титанових гвинтів. Після чого розпочалася реабілітація. Така сама реабілітація, як проходять наші зараз хлопці і дівчата, які вчаться ходити. А коли почалося повномасштабне вторгнення, клініка звернулася до нас. Я стала куратором Полі, тому що, по-перше, клініка була до мене близько, і, по-друге, потрібен був куратор, який би відповідав за оплату послуг клініки, за Полю. І от до мене подзвонили і спитали, що ми будемо робити з Полею, тому що клініка також не знала, що буде через годину, через день. Я якраз в день повномасштабки я їхала з Житомира. Мені подзвонили, я виїхала в 4 години з Житомира, доїжджала до Києва, якраз проїжджала повз цю клініку, забрала Полю, і ми поїхали на службу з нею. І от з тих пір Поля була з нами нерозлучна весь час служби. Вона ще вимагала, реабілітація була не завершена, вона ще вимагала певних масажів, певних гігієнічних маніпуляцій. І от всю службу ми стояли на блокпостах, ми охороняли різні об'єкти, нас викликали на різні виїзди, і Поля була з нами, супроводжувала нас. Була такою нашою емоційною підтримкою. Спочатку вона не ходила, я пам'ятаю чудово, як на блокпостах, коли у мене були оці 10-15 хвилин відпочинку, я замість відпочинку вигулювала Полю на такій шлейці для задніх ніг, підтримувала її задні ніжки. І поступово Поля почала ходити. Ми стояли на блокпості на Білому кладовищі після деокупації Київської області. Я пам'ятаю дуже гарний такий щемливий випадок. Жіночка проїжджала повз нас кожен день. Вона була власницею пекарні, такої міні-пекарні сімейної. Вона почала відновлювати свій бізнес. Вона заїжджала, завозила поліціянтам і тероборонцям каву, спілкувалася. З нею була донечка 8 років. І донечка ця побачила, як ми Полю отак виносимо, ходимо з нею, підносимо. А потім ця жіночка десь зникла на 2 тижні. І Поля за ці 2 тижні пішла сама. І от вона приїжджає, ця жіночка з цією донечкою, і Поля вибігає до них вже без цієї переносочки, без цієї шлейки. І дівчинка сказала таку фразу: відновилася Поля, відновиться Україна. Клас. Да, так що от така в нас Поля. Коли Поля була з нами на блокпостах, вона об'єднувала і Збройні сили, і поліцію, і територіальну оборону. Вона така дуже собака, яка любить спілкуватися, яка знаходить підход до кожної людини. Були такі випадки, коли ми стояли на блокпостах, було 3 блокпости, 1 ТРО, 2 ЗСУ і 3 поліція. І Поля кочувала по цих блокпостах. Вона на одному блокпості стояв, хлопці привезли собі диван ортопедичний, вона в них спала. На іншому блокпості волонтери приїжджали, годували, вона в них їла, жила з нами. І от так Поленька зводила різні сили оборони Київської області, зводила волонтерів, зводила журналістів, зводила тих, хто причетний був спочатку до оборони, а потім до відновлення Київської області. І таким чином вона от так стала не тільки символом відновлення Київщини, вона стала талісманом поліції Київської області. І на сьогодні це єдиний випадок в Україні, коли безхатня собака з вулиці, стала поліцейським собакою. На сьогодні вона офіційно в складі поліцейських собак Київської області, має відзнаки Національної поліції України та МВС. Фантастика. Ну, вона така в тебе рижа, руда, красуня, і в неї така шерсть гарна. Ну, я б ніколи не подумала, що вона не має ніякої породи, чесно кажучи. Вона дуже гарно виглядає, але вона постійно в такій позі лежачій. Вона така дійсно справжня собака емоційної підтримки. Хочеться біля неї лежати і відпочивати. Я знаю, що ти книжку про неї написала. Да, написала книжку. Мені допомогли в КМДА видати кілька, біля сотні примірників. Це був такий сувенірний варіант. Він дуже швидко розійшовся по різних шпиталях, по тих, хто цікавився долею Полі. Тому на сьогодні в мене лишилося кілька примірників, але поки, на жаль, це не рухається далі. А про що книжка? Книжка про історію Полі, як вона потрапила до нас, як весь цей шлях відновлення. Як Кнопа в тебе опинилася? Кнопа – це собака моєї подруги, яка, на жаль, загинула на фронті.
І Кнопу мені віддали, тому що я кінолог, маю багато собак, і родичі моєї подруги, їм було не до тварин в домі. Мгм. І от я забрала Кнопу, це було спонтанне рішення. Я ніколи не думала про маленьку собачку, я взагалі не розглядала варіант чихуахуа в себе в своїй банді, в своїй зграї. Але Кнопа дуже добре вписалася. Кнопа в нас особлива собачка. Вона жила в приватному будинку. Її взяли, ну, я не скажу як іграшку, але не як собаку, яка виконує якісь функції. Мгм. І, на жаль, оскільки в собаки процес соціалізації закривається до року Кнопа не бачила людей, не бачила міста, не бачила нічого. Вона боїться людей, вона боїться трошки міста. Ми зараз з нею багато працюємо, ми займаємося спортивним дресируванням, ми займаємося трюковим дресируванням. Я постійно вожу її з собою на роботу, в шпиталі, куди я приїжджаю, в інші місця, куди я приїжджаю. На сьогодні ви бачите результат, що на сьогодні Кнопа не піджимає хвоста, не гавкає, не намагається втекти. На сьогодні вона поводить себе більш-менш пристойно. Єдине, що ми так і не навчилися любити людей, але ми над цим працюємо. Кнопа на сьогодні стала цікавим моїм проєктом, і в тому плані, що я тестую такий варіант особистої собаки емоційної підтримки. Мгм. Якщо ці собаки йдуть до людей і їх задача працювати з різними людьми, то задача особистої собаки емоційної підтримки має бути знаходитися поруч зі своїм власником і підтримувати саме свого власника. Мгм. І от на сьогодні я тестую інфраструктуру Києва, чи готовий Київ приймати собак емоційної підтримки, які будуть підтримувати тих, хто це потребує, чи готові кафе, магазини, інші заклади до того, що хтось буде заходити от з такими собачками. На сьогодні розмір Кнопи дозволяє нам заходити в багато куди. І от подивимося, що з цього вийде. Я взяла для себе орієнтовний час, орієнтовний термін 6 місяців, і подивимося, як Кнопа з цим впорається. Мгм. А як це взагалі працює? Собака емоційної підтримки. Як це влаштовано? Як собак навчають чи не навчають, чи якось їх, можливо, відбирають? І що насправді це означає, наприклад, для людини? Є кілька видів взаємодії з твариною. На сьогодні одна з найбільш поширених видів взаємодії – це каністерапія. Але собака емоційної підтримки – це дещо інше. В каністерапії дійсно собака відбирається, собака має бути сертифікованою, атестованою. І людина так само, яка працює з цією собакою, так само має бути атестованим. Каністерапія – це може бути окремий вид терапії. І головне, що є в каністерапії, собака – це партнер отримувача послуг. Через собаку отримувач послуг отримує те, що його розслабляє, те, що його підтримує, те, що допомагає йому рухатися в психологічному, в емоційному плані кудись далі. Собака емоційної підтримки – це партнер фахівця, який працює з отримувачем послуг. Використовуючи навички собак, їх амуніцію, їх присутність, їх вміння, їх можливості, фахівець робить свою роботу більш ефективною і більш доступнішою для отримувача послуг. Коли отримувач послуг комунікує з собакою, він розкривається, він налаштовується на роботу і він краще сприймає те, що пропонує йому фахівець. Наприклад, в реабілітації, фізичній реабілітації дуже складно нашим зараз військовим, з якими ми працюємо, виконувати різні вправи. Це фізично боляче, це фізично складно, тому що люди втратили рухливість свого тіла, люди втратили, можливо, кінцівки, можливо, ще щось втратили. І коли людина розуміє, що кожного дня доводиться робити щось фізично неприємне, у мозку включається програма «не роби, бо це буде боляче, бо це буде неприємно». Коли поруч є собака, коли собака стає партнером у виконанні цих вправ, коли людина отримує успіх у виконанні цих вправ разом з собакою, мозок включає таку програму, що «роби, в тебе вийде». Собака є партнером в даному випадку реабілітолога, який через собаку пропонує людині різні вправи, і собака через своє очікування, через свою, скажімо так, необхідність піклуватися про цю собаку як про партнера, робить дива в фізичній реабілітації, спонукає працювати, і в нас трапляються випадки, коли хлопці роблять, і дівчата роблять деякі вправи через біль, через сльози, вони плачуть, але вони роблять. В тандемі людина-людина такого не відбувається, тому що реабілітолог, це не мама, це не няня, і, звісно, коли пацієнт каже, що мені боляче, я не хочу, ніхто не буде насильно його змушувати. Коли собака чекає на м'ячик, щоб його кинули, коли собака чекає на ту кармінку, щоб її взяли двома пальчиками чи паличками
паличками для суші, тоді, звісно, зростає набагато мотивація, і через ту мотивацію зростає результат. Дихаємо. Арес, зіц. О, бачите, а ви кажете, не можете. Давайте ще одну. Так. Супер! Супер! Ванда, кам, на. Іди. Іди, тобі дадуть. О, клас! Браво! Можна ще одну Ванді дати. Так, дихаємо, не спішимо. Супер. Угу. Тобто собака емоційної підтримки це не як повноцінна терапія, це як інструмент, який може використовуватися в роботі, наприклад, з людьми, які навіть втратили кінцівки. Я правильно розумію? Так, скажімо так, це компаньйон. Це компаньйон в процесі реабілітації. Це не самостійний фахівець, але це компаньйон, а застосування собак – це один з методів мотивації в процесі реабілітації. Які у вас відгуки саме від людей, які проходять реабілітацію, з якими працюють твої собаки? Що вони кажуть? На сьогодні ми маємо тривалу історію застосування собак для надання емоційної підтримки. Ми почали з 19-го року цим займатися в кінологічному центрі поліції Київської області. До 22-го року це були такі, скажімо, разові якісь зустрічі. Це була робота навпомацки, тому що ми не знали, як собаки застосовуються. Ми вивчали міжнародний досвід, ми намагалися створити свій досвід. Але після 22-го року нашою роботою зацікавилися шпиталі, нашою роботою зацікавилися організації, які працюють з людьми, що пережили жахи війни. І на сьогодні, з 22-го року, ми маємо більше 700 виїздів до шпиталів. Ми працюємо з військовими, які відправляються на ротацію і які повертаються з ротації. Ми працюємо з дітками, які пережили жахи війни, які втратили своїх батьків на війні. Ми працюємо з дорослими особами, які також мають певні негативні спомини про війну. І тому на сьогодні досвід дуже різний і відгуки усі позитивні. Ми працюємо з людьми, готовими працювати з собаками. Ми працюємо тільки під наглядом фахівця. Фахівець – це або людина, яка працює в шпиталі безпосередньо, або в організації, це або психолог, або реабілітолог, або психіатр. Якщо фахівця поруч немає, то я працюю як кінолог, як фахівець-кінолог, і це називається візитерство. Я пропоную те, на чому я розуміюся, і що не вимагає від учасників, скажімо так, якихось надзвичайних ментальних, психологічних зусиль. Відгуки дуже позитивні. Я пам'ятаю дуже багато яскравих випадків, але розкажу один. В 23-му році ми прийшли до хлопця, в якого була висока ампутація обох кінцівок нижніх. Він був дуже розстроєний, дуже засмучений цим фактом. В нього не було настрою. Я привела до нього Полю, і Поля так чогось розігралася. Вона тоді ще була трошки молодша, трошки граливіша. Вона розігралася, і це дуже засмутило хлопця. Він каже, нащо мені така весела собака, в мене життя зламалося. Я кажу, почекай, в неї така ж проблема, як в тебе. Я показала йому фото, показала відео про Полю. Він побачив історію її відновлення. І я не скажу, що завдяки Полі, але і в тому числі Поля доклала лапку до його результату. Цей хлопець не лише встав на протези, а ще й взяв участь у іграх нескорених. Вау. Тому дійсно діє. Іноді участь собаки видна, результат видний миттєво, в першу зустріч буквально. Іноді треба 2, 3, 4 зустрічі, щоб людина розкрилася, щоб довірилася тварині, але по-різному. І це завжди одна й та сама собака, так? Якщо людина контактує? На сьогодні у нас працює 6 собак, вони дуже різні. Вони різні за своїм характером, вони різні за своєю вдачею, вони різні за своїми навичками, функціями і вміннями. Поліція Київської області взяла собі таку ідею, що під час війни, під час Великої війни поліцейські виконують не тільки свої службові обов'язки, а ще й беруть на себе соціальний обов'язок допомагати тим, хто повертається, допомагати тим, хто переживає ці жахи війни. Наша ідея, вона унікальна в світі, тому що ми застосовуємо для емоційної підтримки саме службових собак. Не собаки, які були там відібрані за своїми якимось якостями, за своєю вдачею, а собаки, які несуть службу, які виконують службові завдання,
завдання, які іноді навчаються досить жорстко, іноді такі собаки активні, емоційні, нахабні, як от Бентлі, який вимагає прямо от цієї уваги. І наш досвід, на диво, ми спробували, ми не знали, що з цього вийде, але на диво наш досвід показав, що такі собаки військовим набагато цікавіші, ніж просто собаки, ніж домашні собаки. Собак службових військові сприймають як своїх побратимів, посестер, як суб'єктів, осіб, які так само наближують перемогу. Крім того, військовим дуже цікаво, що роблять собаки. Наприклад, коли я кажу, що Бентлі шукає вибухівку і зброю, це питання виживання для багатьох військових. Їм цікаво, чи дійсно собака знаходить вибухівку і зброю. Для того, щоб зацікавити аудиторію, якщо наші учасники скептично відносяться до собак, варто лише показати вміння Бентліка, десь заховати закладку замінником запаху і збігається весь шпиталь, подивитися, як собака шукає цю вибухівку. З мого досвіду, мої колеги, цивільні кінологи, які займаються з хлопцями, діляться тим, що дуже важко людині довіритися незнайомій людині. Собака це пом'якшує, собака викликає на себе певні емоції, але все одно, якщо собака просто собака, якщо собака просто добра собака, це один ефект, а коли собака демонструє службові навички, це геть інший ефект. Колись ми були в одному зі шпиталів, нас не тільки запрошують відвідувати шпиталі, нас іноді запрошують і жити в шпиталях. У нас був досвід проживання 7, 8, 10, 15 днів в шпиталях. Ми жили в палаті і цілодобово працювали з тими, хто потребує такої роботи. І от колись в одному зі шпиталів, це ще на початку повномасштабного вторгнення, в нас був такий випадок. Несприйняття пацієнтами цього шпиталю місцевого психолога військового. Він виглядав дуже молодо, хлопців тоді привозили з передової, вони були дуже так налаштовані скептично щодо молодого психолога, який чомусь не воює і чомусь виконує якусь іншу роботу. І коли він пропонував їм прийти і поспілкуватися, це викликало в когось скепсис, в когось відкриту агресію. І от така проблема була, і психолог зі мною порадився, що йому робити. І от якось привезли такого дядька з нуля, дядьку там 50+. Він дуже не злюбив цього психолога. І цей психолог запросив цього дядька до себе, тому що це, я так розумію, якась обов'язкова процедура, що кожен має пройти через цього психолога. Дядько зайшов в кабінет до психолога, і я заздалегідь за домовленістю з цим психологом, я заглянула в кабінет і кажу, що ви мені обіцяли, що я у вас зроблю закладку замінника запаху, щоб собака попрацював. Але, кажу, у вас пацієнт, може там наступним разом. Психолог запитав цього дядька, чи хоче дядько це побачити. Дядько сказав, звісно, хочу, тому що це цікаво, тому що це щось інше від шпиталю. От я віддала замінник запаху і пішла за собакою. Коли я прийшла, повернулася в кабінет, психолог з цим дядьком вже були ліпші друзі. Вони переморгувалися, перемигувалися. Дядько розповідав, як він там працював з вибухівкою, тобто в них вже з'явилася купа спільних тем для розмови. Коли Бентлі знайшов цей запах, дядько був ще більше вражений. Він почав всім розповідати, що психолог класний мужик, що собака шукає. І от на такий, скажімо так, цирк почали приходити люди, хотіли побачити, як шукає собака. І таким чином ми налагодили контакт психолога з пацієнтом. Фантастика просто. Да, іноді доводиться нам щось вигадувати на ходу. В нас немає готових сценаріїв. Іноді ми прописуємо сценарій, але він ламається по ходу зустрічі, тому що хтось готовий працювати, хтось хоче просто погладити собаку, хтось починає задавати питання про те, як виховувати собак. Тому з одного боку, звісно, я готуюся до кожної зустрічі, з іншого боку, я завжди готова імпровізувати. Скажи мені, будь ласка, я знаю, що ви також працюєте з тими, хто повернувся з полону. Як це працює? Як в цьому напрямку, мені здається, він один з найскладніших, тому що люди там пережили страшні жахи, і як допомагають собаки з цим впоратися? Ми ніколи не працюємо з такими людьми самостійно. Ми завжди працюємо під наглядом психолога або інших фахівців, які їх супроводжують. Одна з найбільших проблем, з якими ми стикаємося особисто, це страх собак, оскільки один з методів впливу в полоні на людину – це травля собаками, це травля службовими собаками. І дуже багато тих, хто повертається з полону, стикаються з такою проблемою, розповідають про неї. В Україні, коли вони вже
повернулося, це їм заважає, тому що в нас дуже багато собак, і ці хлопці і дівчата, вони бачать цих собак і на вулиці, і у сусідів є собаки, і оцей страх їм дуже заважає. І ми намагаємося якось впоратися з цим страхом. Так само немає єдиного рецепту, так само немає єдиного сценарію, тому що є люди більш відкриті, є люди менш відкриті, є люди, які готові відновлюватися, є люди, які не готові відновлюватися, є люди, які повертаються до своєї сім'ї, до друзів, і в них є підтримка тут, а є люди, в яких немає такої підтримки, і це геть інша історія. Але собаки допомагають розвантажуватися, собаки допомагають відкритися. Навіть оцей момент, коли людина сидить в замкнутому, скажімо так, замкнутій позі, собака підходить і в людини розкриваються руки, і людина вже трошки налаштована на роботу. Дуже допомагає мені в роботі кнопочка, тому що вона не підходить до людей. Якщо люди не готові спілкуватися з собакою, вона не підійде, і я впевнена, що вона не підійде. Також в мене є маленька ще одна собачка Ася, яка стає таким, скажімо так, переходником до більш великих собак. Спочатку ми починаємо працювати з Кнопою і з Асею, вони просто присутні. Ася починає потроху підходити, і коли люди готові, ми вже водимо полю, і лише після полі ми водимо вже бельгійських вівчарок, коли люди готові. Часто трапляється таке, що ми спілкуємося з людиною, людина каже, да, я хочу поспілкуватися з собакою, але коли собака починає підходити, людина каже, ні, приберіть, і ми маємо дуже швидко відкликати собаку, ми маємо контролювати собаку в цьому плані. Є в нас випадки, коли деякі хлопці хочуть перебороти свій страх через шокову терапію і просять одягнути костюм для того, щоб прийняти собаку, щоб собака покусала цей костюм. Це створюється контрольована ситуація, коли собака нападає. Якщо в них в полоні була ця ситуація неконтрольована, вони не могли її зупинити, то коли вони в костюмі, в нас собака зупиняється на будь-якому етапі, і людина може це контролювати. Може припинити, може продовжити схватку з собакою, може припинити. Ми не проводимо такі заняття дуже часто, тільки під контролем психолога. Якщо психолог каже, що людина дійсно готова, ми це проводимо. А так, стандартна робота, участь собаки в інших видах терапії. Дуже часто собака долучається до арт-терапії, дуже часто собака долучається до музикотерапії. Вони малюють? Вони присутні, вони можуть подати пензлика, вони можуть, Ванда вміє взяти пензлика в рота і щось поклацати по холсту, який стоїть на підлозі. Можна поставити лапкою, макнути лапку фарбу, і можна поставити відбиток лапки на холст. Тому так само вигадуємо різні цікаві задачі. На сьогодні в нас один з наших напрямів роботи – це реабілітація через рух. Ми підключаємо до реабілітації військових спортивну кінологію. Зараз ми працюємо дуже плідно в напрямі Rally Obedience. Rally Obedience – це певна траса з фішками. На кожній фішці намальована команда, яку треба зробити, і людина з собакою йде від фішки до фішки і виконує команди, які намальовані на цих фішках. Це вид спорту, по якому проводиться чемпіонат світу. Це вид спорту, над яким треба працювати, тобто він не дається одразу, але навченість собак дозволяє отримати результат тут і зараз, і коли людина бере цю собаку, проходить цю трасу, то це формує успіх людини, що людина ніколи цього не робила, але отримала успіх. І отут формується така дуже цікава штука. Людині треба запам'ятати фішки, зорієнтуватися, що означає цей напис на фішках, на оцих картках, зрозуміти, як рухати своє тіло, зрозуміти, як рухається собака, зрозуміти, не втратити цю собаку протягом цієї траси. Тобто одночасно мозок виконує кілька задач. Формуються нові нейронні зв'язки, і отут якраз і іде відновлення, тому що дуже гарним поштовхом для відновлення є опанування чогось нового. Це працює як з тими, хто був в полоні, так і з тими, хто відновлюється після травм, отриманих на полі бою. А скажи мені, чи працюють собаки емоційної підтримки з тими, хто пережив сексуальне насилля? Так, у нас є такий досвід. Ми працюємо в групових терапіях, ми працюємо індивідуально. В нас був досвід, коли мене попросили попрацювати з молодою людиною, з молодим хлопцем, якого гвалтували протягом 4 місяців. Його забрали додому, він практично не рухався, він не говорив нічого. Перше його слово – це Ванда. Я не працювала з ним, я приводила йому Полю і Ванду.
Поля відмовилася до нього підходити зразу. Ванда підходила, він її обіймав і сидів десь біля години з нею. На жаль, після цієї роботи у Ванди почалися судоми. Я не могла зрозуміти, що це таке, звідки воно. Я почала водити її по клініках, ми зробили МРТ, ми зробили весь повністю огляд. Ніхто не сказав, що якась є проблема ветеринарна, медична. Поки ми ходили по клініках, це було десь 2 тижні, судоми припинилися. І я подумала, що це могло бути щось невралгія чи щось. І ми відновили оці візити. Після першого ж візиту, після цього нашого повернення, в неї знову почалися судоми. І коли я вже почала повторний її ветеринарний огляд, я вже сказала лікарям, що ми ходимо до хлопця, дуже важкого хлопця, і вони пов'язали оце виникнення судом з тим, що Ванда бере на себе цю його емоційну, таку, скажімо, ауру емоційну. На жаль, я відмовилася від цієї роботи з цим хлопцем, тому що собака не витримувала фізично. І для мене це був такий дивний досвід, що собака бере на себе оці емоції навіть на фізичному рівні. Боже, аж настільки. Аж настільки, що у неї прям фізичний прояв того є. Да, тому я дуже, скажімо так, дуже дозую роботу з важкими пацієнтами, з важкими отримувачами послуг, але в нас є чудові кейси, коли людина після зґвалтування, після багаторазового зґвалтування не могла торкнутися свого тіла, навіть самостійно не могла торкнутися свого тіла, людина не милася, не могла побритися, не могла оці гігієнічні процедури зробити. І перший тактильний контакт відбувався саме з собакою. Людина починала гладити собаку, собака починала торкатися її тіла, її місць найбільш вразливих починала торкатися собака, і людина через це розкривалася, і психіатри там, де ми працювали з собаками, говорили, що це був поштовх до того, щоб людина почала приймати своє тіло. Боже, це неймовірно. Просто я ніколи б не могла подумати, що собаки аж настільки, по-перше, переймають це на себе. По-друге, що вони дійсно аж так можуть справді допомагати, тому що вони є службові. Як ми вже говорили, вони там шукають, розміновують, шукають людей, шукають наркотичні засоби і так далі. Тут вони взагалі лежать як коти, тут навіть і не можна сказати, що це собаки. Але що вони настільки глибоко можуть працювати з людиною, чесно, для мене це взагалі відкриття. Як ти вважаєш, чи є зміст, наприклад, впроваджувати такі інструменти, як собака емоційної підтримки, але щоб саме це були службові собаки, чи є зміст це впроваджувати на такому більш національному рівні, щоб вони були там не тільки в Київській області або десь там точково, а щоб це в принципі стало як таким одним з інструментом роботи зараз з тими, хто постраждав там внаслідок війни з різних причин. Чи це військові, чи це цивільні, чи це дорослі, чи це діти. В мене є відчуття, що це працює на всіх. Так, на сьогодні є воля нашого керівництва найвищого. На сьогодні міністр МВС пан Клименко налаштований досить серйозно в цьому напрямку. Вже 2 роки в поліції запроваджується проєкт емоційної підтримки із застосуванням службових собак по всіх областях України. В когось це виходить більш активніше, в когось менш активніше. Це залежить від самої області, тому що такі області, як Харківська, Херсонська, там, зрозуміло, трошки не до цього, кінологи дуже зайняті. В якихось областях менше людей, в якихось більше. І природно, що кожна область підлаштовує оцю емоційну підтримку під свої можливості, під своїх собак, під своїх кінологів. Але на сьогодні в кожній області є така опція, як робота кінологів з тими, хто постраждав від жахів війни. Київська область на сьогодні лідирує в цьому плані, тому що ми зацікавлені в цьому, ми цим займаємося дуже довго, в нас є великий досвід, але я дуже рада, що інші області долучаються до цього. І люди вчаться, собаки, не всі собаки готові працювати в цьому напрямі, але на сьогодні я думаю, що це буде розвиватися, тому що є засади для того, щоб це було не тільки в поліції, а й в Нацгвардії, і в інших департаментах Міністерства внутрішніх справ. Засіб дуже дієвий, але треба до цього підходити дуже виважено, дуже, скажімо так, дуже обережно, тому що собака, ви, мабуть, знаєте такий
такий жарт з Тіктока, якщо в собаки є хоч один зуб, собака може вкусити. Це правда, так. Ці собаки, конкретно ці собаки, особливо малінуа, особливо вівчарка, вони можуть не тільки вкусити, вони можуть вбити людину. Тому, коли ми беремо собаку, ми маємо розуміти, що безпека учасників, безпека собаки – це понад усе. Для того, щоб забезпечити цю безпеку, ми повинні знати свою собаку. Ми повинні знати свою собаку протягом його життя. Ми повинні розуміти, як собака реагує на різні подразники, як собака поводить себе, коли він виспаний, коли не виспаний, коли втомлений, коли не втомлений, коли хоче гратися, коли не хоче гратися. Тобто ми повинні це все бачити по собаці. І ми повинні знати свого собаку протягом останніх 24 годин. Тому що є такі моменти, коли обстріли, коли щось трапляється, і собака, звісно, реагує на це і, звісно, показує це зміною своєї поведінки. Ми повинні мати належний ветеринарний контроль за здоров'ям собаки, тому що дуже важливо, щоб в собаки нічого не боліло, не було больових відчуттів, не було дискомфорту в тілі. На сьогодні конкретно оці собаки раз на півроку проходять огляд в ортопеда, в стоматолога, в дерматолога, в людини, яка перевіряє серце, внутрішні органи, щоб я розуміла, що ці собаки є здоровими. Кожного дня перед візитом ми робимо от таку пальпацію по всій шкурі, щоб собаки не демонстрували мені больових якихось там якихось моментів. Тому що це все безпека оточуючих. Безпека, комфорт і здоров'я і безпека собаки – це безпека оточуючих. Тому поліція Київської області наголошує кожен раз, що коли ми йдемо кудись, коли ми працюємо з людьми, яких собака не знає, ми маємо докласти максимальних зусиль для того, щоб собака був до цього готовий. А є така концепція, яку я особисто дуже підтримую, це допомога собі через допомогу іншим. Є дуже багато людей, які мають собак, класних собак, і які хочуть допомагати, які хочуть підтримувати когось. І на сьогодні запускається проект «Компаньйони», який буде спрямований на те, щоб готувати цивільних кінологів до залучення, до реабілітації тих, хто пережив жахи війни. Я сподіваюся, що цей проект буде виваженим дуже і що цей проект буде дуже корисним для України. Якщо ми візьмемо світовий досвід, в світі дуже прискіпливо відносяться до вибору тварин, які залучаються до роботи з людьми. В світі дуже високі вимоги до внутрішніх характеристик таких тварин, до їх природних даних. У нас ми йдемо від навченості, і ми розділяємо відповідальність між твариною і між її провідником. Тому в нас ширші можливості для вибору тварин, які можуть долучатися до цієї роботи, і, в принципі, побачимо, що вийде з цього проєкту «Компаньйони». Мій особистий досвід, можу сказати, що на сьогодні я працюю разом з цивільним кінологом, який має чудову білу швейцарську вівчарку. Ця собака була забрана з важких умов, ця собака не любила людей, але коли ми почали працювати, коли ця собака почала долучатися до нашої роботи, вона розкрилася. На сьогодні це дуже приязна собака, на яку я роблю велику ставку в своїй роботі, тому що вона біла, вона приємна, вона пухнаста, і дуже велика кількість людей отримає задоволення від спілкування саме з цією собакою. Тому наш досвід каже, що чим більше буде таких собак, тим швидше буде проходити реабілітація. Поліція Київської області ставить перед собою мету не тільки, скажімо так, не тільки вузьку мету допомоги тим, хто пережив жахи війни, а й більш ширшу мету. Ми вважаємо, що залучення собак до процесу реабілітації може скоротити строки реабілітації, покращити оцю реабілітацію, яка є в ці жаті сроки, і зекономити кошти нашої держави. Слухай, з дорослими зрозуміло, а як це працює з дітьми? Просто для тих, хто не знав, я скажу, що Катя з цією всією компанією, і ще з нами була Ася, собака, якої сьогодні з нами немає, бо вона відпрацювала вже сьогодні і відпочиває. Так от, Катя з собаками приходила до нас в наш сімейний центр ментального благополуччя. Якраз в нас були діти, прийшли на заняття, і діти просто, враження було, наче вони розчинилися в цих собаках. Насправді, я тоді подумала, як мама, так цікаво, що діти не бояться, і собаки себе дуже гарно поводять, тобто вони
Собаки не педалюють, собаки не цибають ні на кого. Вони, якщо до них хтось підходить, то собака відповідає, так, вона там дозволяє себе гладити. Якщо ні, то ні, вона там не буде йти нахрапом. І як це працює? Я знаю, що ти відвідуєш дитячі садочки, працюєш разом з дефектологом, якщо я не помиляюся, з собаками, так? Чи з логопедом. І як це працює от з дітьми? Для діток відбір собак більш прискіпливий. Мої хлопці Бентлі і його син Арес не їздять до діток, тому що вони надто активні для діток. З дітками в нас добре працює Ванда і Поля. Працює Ася, наша маленька собачка. З дітками складніше, ніж з дорослими, тому що більша відповідальність. Дітки менше за дорослих і, відповідно, доводиться розуміти силу собаки. Собака привчалася до діток поступово. Ванда дуже гарно сприймає дітей, це в неї природньо. Вона дуже так виважено себе поводить, коли поруч є менші за розміром, слабкіші за неї. От на сьогодні ми дійсно є в проєкті дитячого садочку логопедичного. Кожного року ми проводимо 10 зустрічей з логопедами. Це зустрічі для діток, коли дітки вчать прийменники, вчать прикметники, собаки виступають моделями в цьому навчанні, і для дитини набагато простіше зрозуміти, що таке на, під, там, збоку, зліва, справа, коли дитинка не лише це бачить на картинках, а ще й, скажімо так, бере участь у зрежисованій виставі, учасником якої є дитина і собака. У нас є чудові такі заняття, коли собака застрибує на стіл, коли собака обходить зліва, обходить справа, і іноді старші дітки, найсміливіші, самі керують собакою, і є задача там, наприклад, посадити собаку зліва від стільця там, чи справа ще від когось. От, тому для діток це дуже гарно запам'ятовується, дуже гарні враження, гарні емоції. Крім того, з дітками ми приділяємо більшу увагу правилам взаємодії з собаками, тому що з дорослими трошки простіше в цьому плані. Діткам треба постійно... Так, от я захотіла запитатися, якщо вони там тягне за вуха, як вдома звик, там, от, як ви це регулюєте? З дітками постійно повторюємо. Ми починаємо взаємодію з плюшевою собачкою, з іграшкою. Ми тренуємося гладити цю іграшку, ми тренуємося спілкуватися з цією іграшкою, і тільки після іграшки заходять вже живі собачки, на яких ми перевіряємо навички, перевіряємо те, що дітки вивчили. Постійно проговорюємо те, що собачку не можна чіпати, коли собачка відпочиває. Постійно проговорюємо те, що собачки не можна лізти в пащу, не можна забирати в собачку іграшки і так далі, і так далі. І ви знаєте, є такий цікавий нюанс, що деякі сім'ї, от у мене був випадок з маленькою дівчинкою, в сім'ї великий пес, я не пам'ятаю породи, але молодий кабель, його хотіли десь прилаштовувати, тому що він не міг знайти контакту з цією дитиною. Дитина активна, дитина така емоційна, і я так собі думаю, що ця дитина трошки цього пса діставала, і пес покусував, порикував, і хотіла цього пса десь діти. Коли ми пропрацювали ці 10 занять, мама цієї дівчинки мені подзвонила, сказала, що змінився, скажімо так, настрій цієї собаки, що собака знайшов контакт з дитиною цією. Я так собі думаю, що дитина запам'ятала, що не можна чіпати собаку, що треба поважати собаку, треба приймати до уваги, що собака жива істота. І мені здається, що дитина просто почала поводити себе з цією собакою по-іншому, і пес змінився. Тобто наші заняття ще й рятують собак від притулків, скажімо так. Слухай, ну це треба знати не тільки дітям, а ще й деяким дорослим. Так, дорослих ми, звісно, контролюємо, але з дорослими можна говорити, з дорослими можна їм щось пояснювати, а з дітками тут, скажімо так, складніше, тому що дитина не розуміє, ну, скажімо так, більш емоціями керується. Так, більш керується емоціями і більш керується побаченими. Наприклад, от я нещодавно, десь рік тому, проходила курси ЮНІСЕФ по роботі з дітьми, по тому, як донести до дітей мінну безпеку цю. І мені було дуже цікаво, що виявляється, коли ми розказуємо про небезпечні предмети, їх не можна брати руками. Тому що у діток є такий момент, що якщо дорослий взяв руками, то це є безпечно. Навіть якщо ми кажемо, що це небезпечно, дорослий взяв, це безпечно. І ми, от коли ми проводимо заняття
ситуація змінної безпеки для діток, ми виключили той момент, коли ми щось беремо руками. Ми розставляємо всі муляжі заздалегідь там, де не можна їх чіпати, і ми показуємо, не торкаючись руками. Так, тут у Ванди на нашийнику написано: ходимо там, де вовки срати бояться. Так, Це де ти, Ванда, таке взяла? Таке гарне. Нам подарували це нашийник від компанії Will to Go. Ми брали участь у реабілітації хлопців з підрозділу Вовки да Вінчі. І після цього нам подарували ось такий нашийник. Такий тематичний, скажімо так, нашийник. Брали участь у дуже такій цікавій реабілітації. Вперше тоді ми випробували собак в ерготерапії. Людина не працювали кисті в людини, скажімо так, не повністю працювали. Треба було відновити роботу рук, і людина не хотіла працювати з ерготерапевтом, тому що переставляти колбочки, переставляти якісь баночки, це було нудно, це було важко, це було нецікаво. І ми долучили собак. Людині треба було обирати з різних кормінок певну кормінку певної форми давати собаці. Людині треба було ламати печиво для собак, людині треба було кидати м'ячик для собаки, людині треба було обирати з кількох м'ячиків більший чи менший м'ячик для собаки. І людина включилася, і от буквально 2-3 тренування людина зробила більше, ніж за 7 тренувань з ерготерапевтом. Фантастика. Тому Такі солодкі булочки. А як ви їх взагалі розводите? От таких собак треба багато, такі, щоб розумні були, такі гарні. Ви їх ти теж розумний, і гарний, і мамин хлопчик. Вам їх віддають, ви їх розводите самі, чи купуєте? Ну, як це взагалі? На сьогодні в поліції є 3 напрями. Перший напрям – це племінна діяльність, яка відбувається на самому кінологічному центрі. Тобто ви навіть цю штуку з родоводами це все робите, так? Так, в нас є собаки, в нас є пари собак дуже таких потужних, яких ми періодично в'яжемо під замовлення інших областей. Але, типу, не для продажу не людям? Для продажу, тільки в системі. Ми не продаємо собак, але бувають випадки, коли цуценя народжується, але воно не має хисту до роботи. Ми тестуємо собаку через кілька місяців, потім ще тестуємо собаку. І якщо ця собака не підходить для жодного напряму, ми прилаштовуємо її безкоштовно в хороші сім'ї. Другий напрям... Сім'ї ви також відбираєте? Відбирає першочерговий пріоритет прилаштування має кінолог, який працює з цією собакою. Але якщо кінолог не знаходить якоїсь можливості, то ми просто прилаштовуємо, ми питаємо, даємо обяви якісь, і цуценятко, яке не підходить в службу, воно прилаштовується. Таких цуценят у нас мало, тому що в нас іде пильний підбір пар, дуже так ми відповідально ставимося до підбіру батьків, і тому практично всі цуценятка в нас йдуть в службу і показують гарні результати. Друга можливість – це кінолог купує сам собі собаку, таку, яку він бажає, таку, яку він бачить від таких батьків, яких він хоче, і він заступає зі своєю собакою. І третій типу як напрям... служить, правильно? Якщо він звільняється, то він з собакою йде. Так, він йде з собакою, це його собака. Собака в нас, така собака особисто служить на підставі договору оренди. Поліція орендує цю собаку в кінолога. І третій напрям – це волонтерська допомога, це гуманітарна допомога. Наразі в Україні фонд Говарда Баффета дуже багато робить для поліції, дуже багато робить для України загалом, для поліції, зокрема, і для кінології, зокрема, ще. На сьогодні в Україні працює дуже багато собак, яких нам передали в якості гуманітарної допомоги. Це собаки з голландського центру кінологічного, з центру, який готує собак для силових структур в усьому світі. В Київській області працює 22 таких собаки. Це унікальні собаки, це дуже мотивовані собаки, це собаки не для дому, не для сім'ї. Це саме службові собаки, від яких ти кайфуєш, коли ти в роботі, але не отримаєш от такого фідбеку, такої віддачі, коли ти спілкуєшся. Тому собаки цікаві, і ми зараз з ними працюємо, показують дуже гарні результати. Мені от цікаво, зараз багато хто подивиться на Малінуа, я от дивлюсь на ці чорненькі мордочки, такі вкусні, солодкі булочки, і так хочеться додому таку собаку, вона така розумна, ми вже її бачимо, яка вона, скільки Катя вклала в неї годин роботи, своїх сил, нервів. Ну, собаки от ідеальні. От зараз би Ванда пішла до мене жити, я б була б щаслива.
Але часто трапляється таке, що люди надивляться тіктоки, там рілси про таких класних собак, беруть собі малінуа, не займаються з нею, тому що в 9-й йдеш на роботу, в 6-й приходиш, вже не маєш сил, і ти просто собі там погуляв в кращому випадку, в гіршому, не дай Боже, посадив на ланцюг. Ну і потім стається що? Біда. От розкажи, Потім біда. щоб зараз ми відбили у всіх бажання просто взяти малінуа, щоб з нею побавитися. Бо в мене є відчуття, що це собака для людини, яка має хоча б 4 години в день для того, щоб присвятити їх повністю собаці. А 4 години в день – це половина робочого дня. Так, 4 години в день їм мало. Зразу кажу, їм мало. Є інтелект собаки, є розум собаки, а є здатність до навчання собаки. Чим собака розумніша, тим вона гірше навчається. Та ладно. Да, тому що коли собака дуже розумний, його розум спрямований на виживання виду. Собака підлаштовується, але змусити цього собаку працювати за смаколик дуже-дуже важко. Дуже важко мотивувати розумного собаку. Да. Розкажу вам такий випадок. Колись, коли ми гуляли з Полі окремо, Поля ще не ходила так, як належить ходити. Ми виходимо у двір, у дворі на землі лежить півкурки гриль. Хтось викинув, маліняшки побачили півкурки гриль, побігли туди, я кажу, не можна, вони вернулися, я їм дала маленьке печенька, вони щасливі. Виходить Поля, бачить півкурки гриль, туди, я кажу, не можна, і даю печенька, вона каже, почекай. Вона розуміє різницю між півкуркою гриль і між печенька. Чим розумніша собака, тим собака буде більш підлаштовуватися під себе. Чим розумніша собака, тим більше проблем з цією собакою, тому що собака сама приймає рішення, і ці рішення нам не завжди подобаються. Малінуа не дуже розумні. Малінуа навчаємі. Це собаки, які з усіх вівчарок найбільш мотивовані. Вони завжди хочуть їсти, завжди хочуть гратися, і тому їх дуже легко вчити. Вони не відмовляються від їжі, вони не відмовляються, там не йдуть на відмову, коли там їм щось не подобається. Ти їм показуєш м'ячик, вони кажуть, давай, ми працюємо. Тому вони навчаються дуже гарно, але є мінус в тому, що ти отримаєш те, чому його навчив. Собака не буде вчитися сама. Якщо ти його не навчаєш, то він навчається сам, і тобі це не подобається. Це собака виключно для роботи, виключно для людей, які можуть присвячувати цій собаці 7, 8, 9 годин на день. Бути з цією собакою, навчати цю собаку, контролювати цю собаку, працювати з цим собакою, ставити перед цим собакою завдання, які собака виконуватиме зі своєю людиною. Це собака для людини, це собака-партнер, компаньйон, напарник. Якщо ми візьмемо такі породи, як як Алабай, як московська сторожова, як такі більш самостійні породи, аборигенні породи, хаскі, маламути, басенджі, ці африканські породи, вони більш самостійні, тому що їм людина не дуже потрібна. Вони кажуть, що вони погано навчаються, вони не погано навчаються, просто їм це не потрібно. Вони дуже розумні від природи, вони виживають без людини. Малінуа без людини не виживає, малінуа не може бути без людини, і тому коли людина не вкладається в малінуа, у малінуа ламається щось в голові, і починається агресія, починається псування майна, починається псування себе. І тому ця порода, з одного боку, для роботи вона ідеальна, як собака-компаньйон, це як повезе. Наприклад, Ванда, вона дуже поміркована, дуже спокійна, і, в принципі, вона могла б бути чиєюсь собакою-компаньйоном. Вона б, я думаю, що вона б із задоволенням лежала б на дивані цілий день і не вставала б з цього дивану. Я часто її розумію. Я би разом з Вандою лежала цілий день, і от з Кнопою ми солідарні в тому, що ми обоє не любимо людей. Тут все зрозуміло. Бентлік, він не такий, з ним треба працювати, його треба навантажувати, його треба контролювати, тому отримати таку собаку, як Ванда, вірогідність набагато менше, ніж отримати таку собаку, як Бентлі. Коли ми беремо цуцика, ми не знаємо, яким він виросте. Ми можемо прогнозувати, ми можемо сподіватися, ми можемо розуміти, в принципі, які в нього батьки, і очікувати, що він теж десь буде таким самим. Але не завжди виправдовуються наші сподівання, і отримати активну, наполегливу, нахабну таку тварину набагато вища вірогідність, ніж отримати спокійну, врівноважену. Тому малінуа, це собака для роботи, для служби.
Ти коли Так. плануєш дитину, ти не знаєш, яким на тебе. Ти думаєш, що вона буде така класна і гарна, і розумна, як ти, але не факт. Що, якщо вкладеш, то і будеш мати. Слухай, в мене до тебе ще таке питання. Я чого задала саме питання про малінуа і як вони вдома, тому що я дуже часто бачу, що люди додому беруть великих собак. У мене колись, коли мені було років 14, у мене біля 10 років жила собака Різеншнауцер. І ми з нею дуже багато займалися з кінологом, вона була дуже розумна, вона була, таке слово, управляєма, тобто нею можна було керувати. Але ми виходили в двір, її там обвішували діти, і я завжди сварилася, тому що це все рівно собака, як ти кажеш, якщо є один зуб, то вона все рівно може зреагувати. І ми користувалися і намордником, і ошейником, звісно, і поводком, і все це в нас було. Я зараз часто бачу, коли люди гуляють в парку, в публічних місцях з такими здоровенними собаками і навіть з алабаями, і навіть коли цей алабай не один, а одна людина тримає 2-3, ти знаєш, я коли бачу, в мене всередині все просто стискається настільки, тому що я розумію, що ти ніколи не можеш спрогнозувати, що може спровокувати собаку. І особливо, коли таких собак в одних руках 2-3, в мене питання. Якщо одна зірветься, то хазяїн буде робити що? Відбивати мене від першої, чи тримати тих 2, який план? І насправді, коли ти робиш якісь зауваження, коли це публічне місце, багато людей, дітей, то зазвичай я ще, чесно, ні разу не бачила, коли адекватно зреагували, завжди йде якась агресія, одягни намордник сама, і так далі, і так далі. І я ні в якому разі не хочу сказати, що чиясь собака невихована, погана, кусається чи ще щось. Просто я не дуже розумію, чому хоча в мене також є велика собака, і маленька є, я не дуже розумію, чому всі навколо мають переживати, нервуватися, якщо ти гуляєш зі своєю собакою. Як взагалі правильно? Тому що є службові собаки, які навчені, є собаки, які не контрольовані, тому що люди не вкладають в них стільки часу і ресурсу, щоб коли ти їй кажеш «стоп» або «не можна», вона відреагувала на цю команду, а не побачила курку-гриль, чи якісь пару штанів, які їй не сподобалися, і ще щось. Як взагалі правильно і, напевно, що етично і по відношенню до собаки? Тому що напевно, собакам також не по кайфу ходити в намордниках. Так, повідок і намордник для собаки – це, по ідеї, це мають бути дуже тимчасові такі інструменти, тому що коли собака взагалі не спускається з повідка, в собаки формується вивчена безпорадність, собака не може обирати собі маршрути, собака не може обирати собі партнерів, собака не може обирати темп руху, собака фактично прив'язана до своєї людини, і людина дуже рідко ведучи собаку на повідку, приділяє увагу цій собаці. На сьогодні більшість країн Європи ідуть таким чином, що вони атестують власників собак. Якщо ти хочеш собаку, будь ласка, здай екзамен, пройди якийсь іспит. Це геніально. Це геніально, да. І отримаєш можливість отримати якусь собаку. Клас. В Україні, на жаль, немає волі законодавця для такого кроку. Ще один момент, якого немає в Україні, це немає інфраструктури для утримання собак, тому що в нас немає парків окремих для вигулу собак. В нас є оці маленькі майданчики, які фактично є вольєрами, і коли собака заходить в цей обмежений майданчик, вона вже в стресі, вона вже стресує. Коли там набивається 5, 6, 10 собак, вони вже в стресі, це не вигул, це стресова ситуація. На таких майданчиках треба лише займатися з собакою, якщо є така можливість, якщо є бажання, є хист займатися, це лише тренувальний майданчик, він не є майданчиком для вигулу. І нам критично потрібно якісь місця, де можна вигулювати собак, де можна вигулювати собак великих і малих, великих і маленьких. І дуже багато країн Європи йдуть таким чином, що вони виділяють окремі парки, куди можна приїхати і вигуляти свою собаку. Якщо собака має на тиждень 3-4 гарних вигула, їй цього достатньо, її можна просто потім там десь поводити на повідку в наморднику, якщо це вимагає законодавець, і це буде для собаки достатньо. В нас немає такої можливості в Києві, в нас немає парків, де можна
можна вільно спустити з собакою, тому багато власників вимушені порушувати цей закон, тому що є вівчарки, є великі собаки, які просто фізично не можуть витримати постійне знаходження на повідку і в наморднику. Ну і в квартирі постійно. І в квартирі, Їм потрібно фізичне навантаження. Звісно, я тобі скажу, що я живу в Бучі, і я боюся з собакою гуляти в лісі. Я не знаю, можливо, це мої якісь перестороги, але до війни ми часто гуляли там, а зараз я боюсь, що вона щось знайде, щось зірветься. Я не знаю, просто мені дуже шкода свою собаку, і я бачу, що вже люди гуляють там, але оскільки там були бойові дії, і ми ніколи не знаємо, їх, я так розумію, не розміновували, я боюся, що вона на щось натрапить, тому ми так шукаємо, коли пізно, коли людей немає, ходимо, знаєш, як наче ми когось боїмося. Тому що я не хочу, скажу, наражати на небезпеку або ставити якусь ситуацію, що комусь страшно, тому що ми вийшли погуляти з собакою. Так, для нас це теж велика проблема, тому що до 22-го року я часто вивозила собак в ліс, в поле. Зараз так само ми не знаємо, куди можна виїхати, щоб спустити собак з повідка. Є кінологічні майданчики, є багато видів спорту для собак. Якщо собака дуже активний, то є аджиліті, є майданчики, де можна з собакою позайматися, погуляти. Тому, коли ми заводимо собаку, ми маємо розуміти і свою відповідальність і перед суспільством, і перед собакою, щоб якось балансувати на межі оцих інтересів. На сьогодні більшість власників вимушені порушувати закон, тому що ми маємо розуміти, що якщо собака постійно на повідку, постійно в наморднику, вона стає небезпечною і для оточуючих. Якщо собака вихований, вона стає агресивною, вона стає неконтрольованою і непрогнозованою. Якщо собака вихований і він гуляє без намордника, без повідка, він має належну фізичну активність, він має належне виховання, він має постійне дресирування, він є прогнозованим, і власник може прогнозувати його поведінку. Якщо собака на повідку постійно, він рано чи пізно зламається, і власник нічого не зможе цим зробити. Для великого собаки повідок і намордник – це взагалі не перепона. Дуже часто мені кажуть, що от повідок, ребята, ні. Якщо собака зірветься, собака може і штовхнути, собака може і травмувати навіть тим же намордником. Бували такі випадки, коли маленькі безповідочні собаки підбігають до собаки в наморднику, і собака б'є намордником, і немає тої маленької собачки. Тобто це не, скажімо так, це не панацея, і це не 100% забезпечення безпеки оточуючих. Це такий самообман, який призводить до вкрай негативних наслідків. Краще займатися собакою, вкладати в неї, виховувати для того, щоб вона тому, коли ми особисто гуляємо, я маю за твоїх собак я взагалі не переживаю. Вони у нас як коти по всій студії лежать. Я таку маю презумпцію, що якщо собака чиясь там без повідка і без намордника, то я презумую, що власник контролює цю собаку достатньо, щоб дозволяти їй тако бігати. Щодо моїх собак, мене дуже виручає те, що вони соціалізовані і вони нормально реагують на будь-яку собаку, яка підбігає. Скажи мені, як ти взагалі з ними переміщаєшся? Переміщаюся автівкою, переміщаюся громадським транспортом, якщо це не всі собаки, одна-дві собаки. Переміщаюся, скажімо так, міжміським транспортом теж у нас є такий досвід переїжджати. Ми їздимо поїздами, ми їздимо міжміськими автобусами. А так в основному автівкою службова або особиста автівка. Твоя особиста автівка, вони всі з тобою живуть? Так, всі зі мною. Твоя особиста автівка, вона якось спеціально облаштована, як вона виглядає? Це Volkswagen Caddy, дуже старенький, який вже вмирає потрошку. Ніяк не облаштовано, тому що собак багато і ставити якісь бокси немає сенсу. Вони на задньому сидінні. Великі на задньому, маленькі на передньому. На передньому стоїть спеціально облаштований гамачок для собак, щоб вони були зафіксовані, а на задньому вони фіксуються повідками. Слухай, якщо він вмираючий, а що ж ти будеш робити, коли його цей останній день
крайній час проб'є. Ну, тому що це скільки в тебе собак? Раз, два, три, чотири і ще Ася, п'ята. В мене 7 собак на сьогодні. 7. Да, Кого ми не 7 знаємо. собак. В мене є ще Кліпса, старенька моя собака, унікальна собака, яку я забрала з притулку колись. Це дика собака. Як я вже казала про Кнопу, є період соціалізації. Якщо собака до року не бачила людей, для собаки люди стають чимось таким страшним. Собака сприймає людей як дика тварина. І от був в мене такий період в житті, коли я їздила в притулок Сіріус, це найбільший притулок в Україні. Я їздила до конкретної собаки, і коли я приїжджала в цей притулок, вигулювала цю собаку, привозила смаколики, якось побачила в її будці, щось промайнула. Я думала, там, ну, може, якась тваринка чи ще щось. Заглянула в будку, а там собака ще одна сидить. Я спитала в працівників цього притулку, кажу, ви що, підселили собаку до моєї собаки? Вони кажуть, ні, вона там весь час була. Тобто собака настільки боялася людей, що навіть коли я заходила, її просто наховалася, її не було видно. Я спитала, чим я можу їй допомогти. Мені сказали, ну там якось виводь її, щоб вона гуляла. І я її брала на руки, в неї була дефікація, блювотиння одночасно, це все, вона дуже боялася, в неї був такий сильний тремор. Я її півроку так носила на руках, на плечі все носила. Боже. Потім вона поповзла сама ножками, потім почала бігати. І через рік я її забрала до себе додому. Вона боялася всього, вона боялася сходів, вона боялася людей, вона боялася, ну просто от як таке враження, що це повністю якийсь там вовк з лісу чи якась дика тварина, яка просто боялася геть усього. Ми з нею почали займатися, від нас відмовлялися кінологи, я ходила до одного, до другого, мені сказали, верни цю собаку там, де взяла. От, і я почала цікавитися кінологією, закінчила курси кінолог-інструктора від КСУ. Ми з цією собакою почали бігати аджиліті, ми стали призерами чемпіонатів України. Да. Ми почали займатися слідовою роботою, вона ходила по сліду краще, ніж Ванда. Тобто твоя історія починається з неї. Саме з неї. Це така легендарна собака, яку знала вся Україна, її знали всі тренери, тому що ми були на багатьох семінарах. Мене цікавило, що з нею робити, власне, як налагодити з нею ці стосунки. Ця собака, яка об'їздила зі мною пів України, яка була в різних таборах тренувальних для собак, була в таборах для собак-рятувальників на воді. Вона опановувала порятунок на воді. Єдиний момент, що вона боїться людей, і вона не може підплисти до людини. От. Тому вона має надзвичайний нюх, вона надзвичайно у пошуці. Ми пробували її на пошук людей, але знову ж таки вона боїться людини. До речі, хто з них в тебе шукає людей? Ванда, але Ванда шукає по сліду, конкретний запах. Це вона рекорд встановила? Рекорд особистий, її особистий рекорд 6 кілометрів по сліду, вона знайшла маленьку дівчинку. Це у нас в Київській області? Так, в Київській області. Да, але моя оця чорна Кліпса, вона ходить по сліду краще, ніж Ванда, тому що Ванда відволікається, а Кліпса через свій страх, вона концентрується на роботі і вона не піднімає голову від того сліду. Це собака, яка брала участь в спортивних змаганнях, в різних спортивних змаганнях. Да, і от на сьогодні їй вже років 15, мабуть, вона зі мною 10 років, але я взяла її вже дорослою. На сьогодні вона сліпа, глуха, і доживає свій вік, намагаємося їй забезпечити гідну старість. Вона прийняла всю мою зграю. Коли я забрала Ванду, Ванда свої перші 2 роки провела в вольєрі, і вона теж не бачила міста, не бачила людей, не бачила нічого. І у Ванди якраз от була, коли вона вийшла з вольєру, була агресія. І оця моя Кліпса виховувала Ванду. Ми разом гуляли, і Кліпса контролювала Ванду. І отак, гуляючи разом з Кліпсою, Ванда втягнулася в це міське життя і припинила агресувати. Тому Кліпса така собака, яка допомагає в вихованні службових собак, яка допомагає в вихованні мене, тому що фактично Кліпса зробила з мене кінолога. Тому така, що в мене собака є. Фантастика. І це 6-та, 7-ма? 7-ма Арес. Арес, точно, я ж його пам'ятаю. Арес, син Бентліка. Точно. Теж має таку цікаву історію. Його мати лишили в Ірпіні. Його мати має такі дуже цікаві документи. Вона іноземного походження, його мати, не українського.
Лишили в Ірпіні. Власник думав, що приїде через кілька днів, але не приїхав. І собака місяць стояла в вольєрі, їла Ой. там сніг, що було в тому Ой-ой. вольєрі, гризла оці доски. І мій знайомий її забрав, дуже полюбив. В нього ніколи не було тваринок, в нього навіть не було домашніх квітів, тому що він вважав, що це дуже напряжно тримати щось живе в будинку, але він дуже полюбив Та собаку. ти Арес не напряжний. По-моєму, що вищий, ніж Бентлі, да? Він вищий, да. Він пішов в діда, бо в Бентлі дуже високий батько, і Арес пішов в діда. І ми побачили, що по родоводу ці собаки дуже підходять одне одному, що й мати доповнює Бентліка, а Бентлік доповнює її. Бентлік і вони отримали допуск до в'язки, ми їх пов'язали, і отак от з'явився в нас Арес. Оскільки Арес з'явився в мого друга, то я приймала участь і у пологах, і потім в обробках. І оце фактично перші цуценята, яких я бачила. Тому що я багато разів в'язала Бентлі, але ніколи не бачила його цуциків. А оце перший помет, який я побачила. І, звісно, я не могла не забрати собі одного з цих цуциків. І це дуже гарний досвід для мене, тому що я от змогла нарешті подивитися, яке потомство дає Бентлі, що з цього виростає, і мені подобається цей результат. І ми з Бентлі подякуємо тим, хто підпишеться на наш канал, тому що якщо ви не підписані, то ви точно пропустите щось цікаве. І ми з Бентлі вам цього не пробачимо. Я думаю, що ви собі також не пробачите. Окей. Скажи мені, ти бачиш багато різних історій з тими, з ким ви працюєте, з ким працюють твої собаки. Як ти сама справляєшся з цим? Тому що собаки емоційної підтримки, вони у тебе для інших. Собаки також стомлюються. Я пам'ятаю, коли ми приходили до вас з дітьми на екскурсію, ти казала про те, що не можна більше однієї екскурсії, тому що собак це виснажує емоційно, і вони потім не можуть працювати. Я так думаю, що це стосується напряму і роботи собаки. І якщо собаки стомлюються, то і ти стомлюєшся. Як ти відновлюєшся? Так, я займаюся гирьовим спортом. Я тричі чемпіонка світу з гирьового спорту. І Це що? це гиря, 2 гирі по 24 кілограми. Ривок, Да ладно? поштовх. Так, я тричі чемпіонка світу за версію різних федерацій. Фантастична жінка. Тому намагаємося відновлюватися через спорт, але буває всяке. Буває таке, що сплю по кілька днів підряд, коли приїжджаю зі шпиталю, просто вирубає мене, я сплю. Буває таке, що зриваюся, іноді зриваюся на собак, вони, дякувати Богу, це терплять. Читаю, п'ю заспокійливі чаї, намагаюся якось триматися на плаву, тому що дійсно, маючи таких собак, маючи такий напрям роботи, я зловила себе на тому, що намагаюся охопити неосяжне і почала себе трошки стримувати в цьому напрямі. І коли я почала себе трошки стримувати, то мені стало набагато легше, собакам стало легше, і послуги стали набагато ефективнішими, які ми надаємо. Тому турбота про себе – це дуже важливий момент в цій роботі. Ми не можемо робити більше, ніж ми можемо робити. І намагаюся якось тримати баланс між своїми, скажімо так, своїм бажанням, своїми якимись там прагненнями допомогти і між собою, тому що я у себе одна, собаки в мене одні. І на сьогодні емоційна підтримка, застосування собак в напрямку емоційної підтримки дозволяє якраз дбати про собак, дозволяє якраз ставити пріоритети саме на те, щоб собаки були здорові, відновлені. Ти маєш бути для них опорою, так? Так. Вони на тебе покладаються. Я з тобою так заговорила, щоб мільйон питань тобі задала, але маємо вже закінчувати. У нас є в кінці обов'язкові рубрики. Ти про це не знала, але буде для тебе сюрприз. Перша рубрика – це капсула часу. Є капсули часу, коли кажуть, скажи, що би ти сказала собі, коли ти була маленька там, коли була юна. В мене трошки навпаки. Уяви собі, що через 10 років ми тут зустрінемося в цій студії, а може в більшій уже. І що би ти хотіла собі сказати в майбутнє Каті і собакам через 10 років?
Життя мене навчило не прогнозувати так. Життя мене навчило, що сьогодні ми живемо тільки одним днем, тому дуже важко загадувати про те, щоб я сказала собі через 10 років. Але, можливо, через 10 років я б хотіла б продовжувати цю діяльність, розвиватися в цій діяльності, будувати якісь проекти по цій діяльності. І, можливо, я б сказала, що, скажімо так, мені нема про що шкодувати сьогодні. І я хотіла б оцей момент, оце відчуття того, що нема про що шкодувати, зберегти і протягом 10 років. А я б тобі сказала, Катю, ти молодець. Ти почала гарну справу, і тепер, через 10 років, собаки емоційної підтримки є в кожній громаді, і всі вміють з ними працювати, і вони допомагають ще більшій кількості людей. Так, далі у нас рубрика «Одним словом». Я тобі задаю, починаю речення, а ти його закінчиш одним словом. Я ніколи не буду працювати з... Важко сказати. З заздрісниками. Окей, думаю, скажеш з котами. Ну, окей. Я мрію, щоб в Україні відкрились. Проект «Компаньйони». Клас. Слухай, цей проект, це виходить, що у кожного, в кого є вдома собака своя, так? Це про те, що буде можливість навчити свою собаку допомагати іншим. Супер. Це не означає, що підійде будь-яка собака, це означає, що буде навчання. Спочатку це планується навчити 10 кінологічних розрахунків власників зі своїми собаками. Кінологічний розрахунок – це коли є і власник, і собака, так? А потім як піде. Ми подивимося, наскільки це буде людям. Ну, скажімо так, не кожен може прийти в шпиталь, не кожен може спілкуватися з тими, хто пережив біль. І тому в основному нас зараз турбують саме люди, не стільки собака, скільки люди, тому що собака скажімо так, вона пластичніша, і собака більш підлаштовується під обставини, а люди, буває, напружуються, і це треба враховувати. Ну, ти хочеш, щоб вони ходили також по шпиталям, чи це має бути собака, яка, якщо я попала до вас в проект, наприклад, то потім ця собака допомагає мені? Буде по-різному. Буде по-різному. Я думаю, я сподіваюся, що ініціатори проєкту зможуть підготувати особисту собаку для когось, хто цього потребує. І я сподіваюся, що буде підготовка собак, які зможуть приходити в шпиталі. А хто хоче цей проєкт реалізовувати? YouHearts Україна. Вони виступають ініціаторами. Окей. Вони виступають ініціаторами. Можливо, хтось дивився фільм «Війна очима тварин». Це унікальний фільм для України, який зараз пішов в прокат за кордоном в Європі. Це кілька історій про тварин, про те, як тварини переживали війну зі своїми господарями. І оцей проєкт, оцей фільм має зібрати гроші на запуск цього проєкту. Клас. Супер. Так. Тому я дуже сподіваюся, я говорила з дівчатами, їх цікавить саме досвід емоційної підтримки, тому що каністерапія – це дуже складна така інституція, і Україна, по-перше, не потягне зараз масштабну підготовку собак каністерапевтів і людей каністерапевтів, а по-друге, є один нюанс, про який ми забуваємо. Собаки на пострадянському просторі, вони мають трошки іншу нервову систему, ніж собаки в Європі. Дуже багато років на пострадянському просторі собаки обиралися за типом нервової системи. Коли будь-яка жива істота реагує на стрес, є в нас кілька відповідей: бій, бий, біжи, завмри. Ну і там інші зараз відповіді, про які говорять психологи, але нас цікавить бий, біжи. І от коли собаки в Радянському Союзі обиралися для, скажімо так, для розмноження, обиралися собаки з реакцією бий. Чому? Тому що радянська кінологія була налаштована на підготовку собак для війни. Навіть цивільні власники собак мали розуміти, що в певних ситуаціях вони можуть бути залучені до якогось там, скажімо так, конфлікту. В Європі роками відбиралися спокійні собаки. Спокійні, врівноважені, виважені собаки, які завмиратимуть або які бігтимуть. Тому в нас трошки інша ситуація із каністерапією, із підготовкою.
І якщо при відборі собаки каністерапевта ми маємо приділяти увагу саме внутрішнім характеристикам собаки, то в емоційній підтримці ми розподіляємо цю відповідальність за безпеку і на собаку, і на провідника. Тобто ми даємо провіднику, скажімо так, більше прав і обов'язків от у цьому співвідношенні. Тому дівчат з YouHearts Україна цікавить саме досвід кінологічного центру поліції в Київській області. Вони розглядали дуже багато варіантів того досвіду, який вони можуть взяти в основу цього проєкту. І поки що от наш досвід їм найбільш близький. Супер. Ну, я бажаю, щоб у вас все вдалося. Так, і третє. Я би вручив Оскар за благодійну діяльність в Україні. Кому? От хто тебе надихає? Мене надихає історія Полі. Да, до речі, Поля, ти маєш отримати цей Оскар. Коли він буде, ти точно його будеш мати. Коли мене питають, хто надихає тебе, чия історія, чия біографія тебе надихає, Так. я кажу, що це Поля, тому що це собака, яка з села, з-під паркану приїхала в столицю, влаштувалася на роботу в поліцію, тепер всім роздає інтерв'ю. Так, Поля у нас, власне, зірка. Да. Тому підписуйтеся на наш канал для того, щоб не пропустити, коли Поля отримає Оскар. Ми точно про це додатково вам розкажемо. Отже, ми маємо закінчувати. Я насправді вражена вами, мої булочки. Я вражена твоєю роботою. Результатами. Чесно, я не знала, що є собаки емоційної підтримки. Я знала про каністерапію. Я знала, що є якісь собаки, яких там атестують, якось їх навчають, але про те, що є такі розумні службові собаки, які ще підтримують людей, я не знала, і мене це насправді вразило. Мене вражає те, як ти цьому віддаєшся, те, як ти вкладаєш сюди душу, і мені дуже хочеться, щоб в тебе все вийшло. Я сподіваюся, що, не знаю, можливо, і ми з тобою надихнемося на якийсь спільний проєкт для того, щоб допомагати родинам військових, дітям і цивільним, які пережили жахи війни в нашому центрі. І я розумію, що вас мало бажаючих, і тим, кому потрібна допомога, багато, але це класний напрямок. І я бажаю, щоб в тебе все вийшло, тому що ти робиш неймовірно класну, круту справу професійно і експертно. Таким людям, як ти, хочеться довіряти і допомагати. Дякую вам. Дякую, Катю. Дякую.